На сьогоднішній день підприємство нараховує 153 водія тролейбусів. З них, як мінімум, кожен день знаходиться 15-18 чоловік на лікарняному, і чоловік 20 знаходиться у так званій черговій відпустці. Тобто, якщо дивитися чисто по робочому часу, то підприємство має можливість випустити дві зміни не більше як 53 тролейбуси. Тобто це надзвичайно на сьогоднішній день мало. Водіїв катастрофічно не вистачає. Нам би сьогодні не мішало би мати ще додатково хоча би 50 водіїв.